який придумав і створив, і зібрав Сергій Шишкін. Я навіть не пам'ятаю, коли це було. Напевно, вже йому років 3, 4. І зібралися ті однодумці, ті, які самі щось роблять. Якщо знову ж таки повернутися до брендів Волині, взагалі як от виникла ідея з брендами Волині? Це... Просто я відслідковував, ну як, спонтанно десь перетинаюся, бачиш людей, близька тобі подача, близьке позиціонування, близька музика, змістовна і віртуози, кожен з них. А потім в кожного міжнародний досвід і підтверджений статусами реальними. Ми не соромно, що українка я. Мені не соромно, що Україна це моя земля. Я не соромлюсь мови солов'їної. Я не горда та горджуся своєю країною. Бренд Волині в моєму розумінні це такі ідентифікаційні якісь одиниці творчі. І не тільки творчі, які будь-якого глядача, слухача, споживача асоціюють саме з нашим регіоном, нашою рідною Волиню. Власне, приємно те, що Сергій придумав такий креативний підхід об'єднати артистів, назвавши їх брендами Волині. Він це дуже гарно обґрунтував, сказавши, що ці люди вже давним-давно відомі за межами своєї області, так він і підходить до охарактеризування брендів. Власне, бувають такі нюанси, що вони дуже мало відомі у своїй області. Тому такі незалежні бренди Волині зараз роблять свою основну роботу. Вони завойовують глядача, не свого глядача, а все волинського глядача для себе.